В результаті влучання трьох ракет у нафтобазу в Новомосковському районі постраждали цивільні і співробітники ДСНС. Загинув один рятувальник, ще двоє отримали опіки і наразі знаходяться у лікарні. Серед постраждалих від обстрілів і цивільні. Постраждали ще 11 цивільних громадян. Зокрема, одна людина у важкому стані, 6 громадян в ступені середньої тяжкості. Вони наразі у лікарні, ще четверо людей з легкими ураженнями. Усі постраждалі у лікарні переважно з опіками різних ступенів тяжкості. Один з них у вкрай важкому стані одразу потрапив до реанімації. Лікарі довго боролися за його життя, однак врятувати чоловіка не вдалося. За словами медиків, шансів вижити у постраждалого не було. Травми виявилися несумісними із життям. Це був чоловік, в нього були опіки близько 90% поверхні тіла, сама по собі, це вже травма несумісна з життям, а також були осколкові ураження грудної клітини з ураженням легені і важкого ступеня опіковий шок. Артилерійні обстріли продовжувались і у Великій Костромці Криворізького району. Про це повідомив очільник обласної ради Микола Лукашук. В інших громадах цими вихідними було спокійно. Вчора пізно ввечері ворог зі ствольної артилерії вдарив по Великій Костромці. Внаслідок обстрілу в селі загорівся приватний будинок. Є руйнування. На щастя, без жертв.